Доброго вам вечора, Олександр Янковський з вами в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Сьогодні ми з Вадимом Труханом будемо говорити, заступником голови політради «Сила людей», будемо говорити про поточні політичні події, але, знаєте, почнемо не з загальноукраїнських питань, а з того, що сьогодні зранку, 20 листопада 2015 року, за два місяці після початку так званої громадянської блокади Криму, припинилося, частково припинилося, можна так сказати, скоротилося електропостачання до окупованого півострова. В Херсонской области у админграницы с Крымом неизвестные вывели из строя две из четырех электроопор, которые подают энергию на полуостров. Как сообщают в херсонской полиции, сигнал об этом поступил утром 20 октября в дежурную часть Чеплынского отделения. Поврежденными оказались высоковольтные линии электропередач, сообщения им Каховка-завод «Титан» и Каховка-Джинкой. Полностью подорвана электроопора между селами Атамань и Новый Труд Генического района. На местах событий работают эксперты взрывотехники и следственно-оперативные группы. В непосредственной близости от опоры находиться небезопасно. Но пока мы должны тщательно осмотреть место происшествия. Естественно, обеспечить охрану общественного порядка здесь. То есть не допустить доступа к этим опорам посторонних. В компании «Укрэнерго» заявили, что случившееся может привести к полному отключению Крыма от электроснабжения. По данным компании, это произойдет, если не удастся возобновить работу оставшихся двух линий электропередач, повреждения которых критичны. Ситуация может усугубиться из-за неблагоприятных погодных условий. При выходе из строя еще одной электроопоры Крым будет на 100% обесточен, вместе с еще 40% потребителей Херсонской и Николаевской областей, утверждают в «Укрэнерго». Между тем, в Севастополе уже объявили, что из-за снижения напряжения город может остаться без света на целые выходные. Ви дивитесь Чорноморську телерадіокомпанію. Ця новина про часткове припинення постачання електроенергії внаслідок якихось, знаєш, непередбачуваних пошкоджень цих ліній електропередач, вона стала такою головною, мені здається, новиною щодо Криму. І вже в Криму відреагували. І причому ця реакція так званої кримської влади, вона була дуже цікавою. Спочатку вони сказали, що в нас цього вистачає. А вже після обіду була зовсім інша реакція. Треба готуватися до можливих віолових відключень і економити, заощаджувати електроенергію, особливо в ранковий та вечірній час. Я хочу запитати пана Вадима Трюхана. А скажіть, будь ласка, що взагалі ваше ставлення до громадянської блокади Криму і до, можливо, енергетичної блокади Криму? Ну, дивіться, два аспекти. Перший аспект. Російська Федерація анексувала Крим. Це загальновідомий факт. Але ми бачимо, що протягом уже майже більше понад півтора роки Російська Федерація нічого не робить для того, щоб забезпечити основні потреби Криму в продуктах харчування, в електроенергії, в воді і таке інше. І в мене виникають сумніви, чи має на меті Російська Федерація утримувати Крим і надалі. Це перше. Друге. Дивіться, ну, те, що стосується Криму, українська держава не визнає його належність до Росії. Але українська держава досі не прийняла стратегії повернення Криму, не прийняла, не відмінила цей закон недолугий про вільну економічну, про вільну економічну зону. І в результаті ми маємо такі, знаєте, неорганізовані, спорадичні виступи, які спрямовані на те, щоб показати кримчанам, що хоч хтось в Україні про них ще думає, хоч хтось хоче якимось чином повернути. Чи правильно, чи ні поступають ті люди, які вже понад два місяці здійснюють цю блокаду, судити досить складно. Але, на мою думку, принаймні, українська держава мала б визначитися, як вона буде працювати з населенням Криму, яким чином вона буде робити привабливою України для нього. Це перше. І друге, яким чином Україна як держава припинить business as usual. Офіційно, а не руками кримських татар, правого сектора чи ще когось. От в цьому от ключова проблема – в нерішучості і в невизначеності України як держави. Як ви думаєте, чи зможе українське громадянське суспільство, я не знаю, там експертне середовище, просто довести таку думку до… дотиснути владу, там донести до неї таку думку, що треба припинити торгувати з окупантами?
громадянське суспільство насправді робить все від нього залежне для того, щоб цю думку донести. Навіть вже стратегію повернення Криму написав Майдан закордонних справ і презентував її скрізь, де міг. Але ж реакції з боку уряду, реакції з боку парламентарів абсолютно нема ніякої. Що це означає? Це означає те, що при нинішніх політиках, які зараз при владі, навряд чи в нас буде якийсь, знаєте, більш-менш реалістичний, реалізабельний план роботи з Крим, з Кримом як нашим суб'єктом і роботи з населенням Криму, спрямованої якраз на те, щоб змінити там громадську думку і щоб створити передумови для повернення Криму. А пане Вадиме, я цього тижня мав інтерв'ю з керівником цієї державної служби щодо питань Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Наріманом Устаєвим. Я розумію всю складність, в якій ситуації, в якій опинився цей пан. Але знаєте, ця служба була створена ще півтора роки тому. Вона отримала керівника у травні 2015 року, потім нового керівника у вересні 2015 року, але формально вона навіть, реально вона навіть не запрацювала. А хто за це відповідальний, як ви думаєте? А я вам скажу, яким чином мало бути. Давайте згадаємо історію з Євро-2012. Коли призначили пана Червоненка там керівником нацагентства, він нічого не зміг зробити, потім створили Кордбюро з євроінтеграції, вони нічого не змогли зробити, потім призначили... Ну це ж було не 2012, це ж набагато раніше було, так? Потім призначили важковагака політика Бориса Колєснікова, не будемо оцінювати там, як він, що він діяв, будемо оцінювати результати, відбулося Євро чи ні. І він витягнув цю тему. Дуже швидко було створено потужне нацагентство по Євро 2012, запрацювало, витягли всі об'єкти, витягли, по суті, і дорожнє господарство, і інфраструктурні проекти, і Євро 2012 відбулося. Що зараз? Уряд, ті політики, які у владі, вони бояться взяти на себе відповідальність. Це мав би бути важковаговик, який бере на себе всю повноту відповідальності за цю тему, який створює цей орган, який навіть залучає якісь кошти від іноземних донорів, ще від когось, який набирає команду волонтерів, які готують проекти відповідні, які презентують міжнародній спільноті, і далі працюють. А в нас ідуть, знаєте, по принципу такому – щось би робить, аби нічого не робить. І причому це стосується, до речі, не тільки Криму, а й Донбасу. Там аналогічна історія. Створено якесь там агентство по відбудові Донбаса, призначений вже доволі давно керівник, але далі віз і нині там, нічого не йде. І в результаті ми бачимо багато нарікань від українців, які живуть уже на звільненій території Донбасу, які не отримують практично ніякої допомоги, серйозної допомоги від уряду. От нашому уряду, нашому політикуму, тим політичним партіям, які при владі, президенту, треба нарешті зрозуміти, що ці дві проблеми, вони такі, що їх треба вирішувати уже негайно, зараз. Інакше потім потяг піде, і нам буде досить складно відновити довіру і з боку кримчан, і з боку українців на Донбасі до української держави. Це одна з тих людей, до яких... Безперечно, це відповідальність прем'єр-міністра в тому числі. Дивіться, пане Вадиме, тут таке питання. Ця нещодавно, 25 жовтня, ж були вибори до місцевих органів влади. А ваша партія там приймала участь? Здається, в деяких навіть радах ви непогано там. В 62 радах 62 ми пройшли. 210 депутатів, 5 мерів і сільських голів, і то без грошей, без абсолютно ніякого доступу до ЗМІ і з доволі ще невеликим, скажімо так, кількістю партійців. Але що це показало? І на місцях, і на центральному рівні люди вже не хочуть голосувати за красиві бігборди, за красиві лозунги. Вони наскільки розочарувались в політиках, в нинішніх і в колишніх, що вони вже шукають якісь не просто нові обличчя, а нові підходи до політики. Вони шукають програми. Ми орієнтували всі наші місцеві партійні організації на те, щоб вони ідентифікували ключові проблеми, 3-5 місцеві, і випрацювали такі програми, які би співпадали з баченням місцевої громади. Яким чином врегулювати питання, чи то доріг, чи то там ЖКХ, чи ще щось. І от оцей приклад, він є, до речі, унікальний для України. Навіть в Кривому Розі, наприклад, наша команда пройшла в великому місті, не зважаючи
незважаючи на те, що ні одного бігборда не було за що поставити, там жодного там доступу до ЗМІ там, і таке інше. Це показує, що часи, оце, знаєте, політпроєктів оцих олігархічних, часи великих грошей, які вкидаються на те, щоб нав'язати суспільству думку, що вибираєте між чорним і сірим, вони вже потихеньку проходять. Але важливо, щоб малий і середній бізнес, щоб середній клас, який малочисельний, але є в Україні, щоб він прокинувся і почав, по-перше, підтримувати такі партії, як «Сила людей», створювати нові. Скажіть, була конкуренція партій і ідей, а не оцих от грошових мішків і політпроєктів. Скажіть, будь ласка, наприклад, ви за комуністів, а за большевиків? Тобто, ні, я вам скажу, є чітка ідеологія, вона ліберально-консервативна. Це ліберальні цінності, але в чистому виді, як в Європейському Союзі, вони українським суспільством на даний момент сприйняті не можуть бути. Тому це ліберальні цінності, які відштовхуються від консервативної української традиції. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, я намагаюся зрозуміти, але все ж таки, да? Тобто, тепер, після того, як ви пройшли вже до деяких рад, ви зможете отримувати вже як партія фінансування з українського бюджету, чи ні? Ви знаєте, згідно нового законодавства. Там дуже цікава ситуація. Тільки ті партії, які вже в парламенті, мають право отримати фінансування. Така дискримінаційна норма. І тільки після парламентських наступних виборів ті партії, які отримають мінімум 2% голосів виборців, зможуть теж отримувати фінансування. Тому я вважаю, що і в даному випадку держава злукавила. Отримують фінансування ті, хто і так його мають від олігархів. І ми знаємо, що це за олігархи. В парламенті зараз нема жодної реальної політичної партії. Це політпроекти або конкретних фінансово-промислових груп, або ж це, знаєте, такі фан-клуби вождів, які теж фінансуються багатими людьми-олігархами. От те, що ми маємо по факту низьку якість прийняття рішень. І в питаннях цього безвізового режиму, коли вже нас європейці практично за волосся, знаєте, намагаються витягнути свою політичну волю, показують, ідуть на зустріч, ідуть на безпрецедентні кроки, вказуючи, де ми робимо помилки. Вони цього раніше ніколи не робили. А ми самі, я маю на увазі держава, да, ігнорує держава інтереси власних громадян. І от я думаю, що суспільство, воно після того, як відбулася Революція Гідності, після жахливих втрат на фронті, воно цього вже не буде пробачати. А дивіться, 21 листопада – це буде друга вже річниця початку Революції Гідності. Тоді ми не знали, да, що 21 листопада – це буде якась там, знаєте, дата, що це буде, а зараз вже ми знаємо, що це друга річниця. Але до другої річниці ми підходимо з тим, що нема, значить, нема контролю українського над Кримом, нема контролю українського над частиною частину Донбасу, там до Донецької, Луганської областей. Зараз до вас запитання як до дипломата і, власне, до аналітика. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а як би розвивалися події, якби не було Майдану, наприклад, і якби там 21-го, а після розгону люди б не вийшли, ну просто, знаєте, заспокоїлися все. От не було б Майдану, як би розвивалися Події? Дві тези. Дивіться, перше, є такий вираз російської мови: історія сослагательного уклонення не любить. Тому можна прогнозувати, як завгодно, мені до чого все одно не прийде. Ні, мені цікаво, чи Крим був би, Путін би його, наприклад, анексував би, чи ні? Дивіться, я боюсь, що за такою ситуацією ми поступово би перетворились в КНДР. В країну, в якій народ тримає режим за бидло, в країні, в якій низький рівень зарплат, аби виживали, і декілька сімей на чолі з керівництвом держави розпоряджається всіма ресурсами, які в країні є. Це перше. Але є і друге. Дивіться, я особисто, будучи в той час ще державним службовцем, 21 листопада теж вийшов на Майдан, да? Прочитавши заклик там Мустафи Найєма. І от зараз, коли пройшло 2 роки, я не жалкую. І знаєте, чому не жалкую? Тому що я вважаю, що навіть незважаючи на ці жахливі втрати, Україна почала народжуватися нарешті. У нас нарешті з'явилася нація, у нас нарешті з'явилася ініціатива від громадян. Ну, от скажу вам такий приклад. Вчора була там конференція нашої партійної організації в Білій Церкві. І нові люди, які зайшли протягом виборів і буквально напередодні, які займалися волонтерством, їхня організація там не буду тільки рекламувати, її понад 15 мільйонів зібрала. Ми тільки рекламу понад 15 мільйонів там зібрала. Да? І вони сказали, що ми вже не можемо точково чим займатися. Ми бачимо, що треба міняти політику. Міняти в країні, політику. Звісно, інституції, інститути влади. Тому в результаті Революції Гідності, яка, до речі, ще не завершилась, народилася така
така, знаєте, такі броунінгівські рухи в суспільстві. І суспільство вже поступово дозріває до тої ситуації, коли люди з тих сфер, які раніше абсолютно не хотіли займатися політикою, йдуть в політику і йдуть не заради влади, абсолютно ні. Вона мені, наприклад, не потрібна. Мені потрібно, щоб я колись прийшов в дипломатію і її повернув знову на нормальні, як то кажуть, ноги поставив. Да? Я і мої колеги. І так же само інші наші партійці. 99% не були в політику, а йдуть, щоб через прихід до влади почати змінювати свою місцеву громаду, свій регіон, своє місто, свою країну. Тому що, як виявляється, оцей закритий такий котел політикуму, який створився за 24 роки, він абсолютно не повороткий і абсолютно не відповідає інтересам суспільства. Тому його треба змінити. Мають прийти нові політичні сили з якісно новими підходами до політики і почати заново, по суті, будувати державу. Добре, дивіться, можете ви підбити якісь підсумки виборам до місцевих рад в Донецькій області, на звільнених, звісно, територіях? А на деяких територіях там ще продовжуються вибори, так, я розумію? Чи це Маріуполь і яке? І Красноармійськ. Красноармійськ. Дивіться, дві тези. Перше, побутувала думка, що на Донбасі от засіли регіонали, ті, хто там перекрасились з регіоналів, і от вони будуть там, і більш ніхто не буде. Абсолютно виявилось не так. Ми пройшли в Добропіллі, там Демальянс десь пройшов, десь пройшли якісь інші політичні хай-проекти, але тим не менше пройшли. Не видно, тільки там Опоблок чи... Да, там... видно, що монополії в Опоблоку вже нема. Те, що відбулося в Маріуполі, це взагалі, знаєте, такий унікальний випадок. Там готувалось таке, знаєте, скукловоджена тими людьми, які сидять біля Ахметова, біля Мединвеста, спецоперація по набранню там переважної більшості мандатів якраз для представників його політичної сили. Да? Але наші однопартійці, інші політичні партії, так званого, скажімо, в кавичках, демократичного блоку, по суті, не дали провернути цей сценарій. Що зараз відбувається? Центральна виборча комісія забороняє агітацію. Причому опосередкована авіація через тиждень, 29 числа. А чому забороняє? От забороняє агітацію своїм рішенням. Зараз ми будемо подавати до суду і, звичайно, будемо це протестувати. Але як можна забороняти агітацію, коли закон встановлює тільки один день тиші, субота? Ніяких там підстав немає. Є орденоносець Охендовський, так, який вже давно пересидів свій термін на цій посаді. Не знаю, чому президент і парламент не змінюють цей склад Центральної виборчої комісії, але прослідковується його зговір. До речі, не тільки по Маріуполі, а по Кривому Розі, де не наша партія, наші партійці допомагають, юридичну допомогу там дають і все, щоб побороти Вілкула, да, клан Вілкула. Так от, Самопоміч підготувала позови, ЦВК їх не приймає. Уже офіційно заявили, що там немає ніяких підстав без розгляду справи. От уявіть собі, ми маємо в державі інституцію, яка має слідкувати за правильністю головного інструмента демократії, виборів, да? А ця інституція насправді веде себе, ну, абсолютно в незаконний спосіб. Більше того, не проглядається дій ні Генпрокуратури, ні інших правоохоронних органів, які би змогли направити, як то кажуть, на путь істини оцих людей. Добре, давайте тоді до інших тем. Зараз, ну, принаймні зараз я не можу ніяк вплинути на рішення, щоб змінити ці рішення, але... Камінь точить... Крапля точить камінь, насилає постійність. А знаєте, так, я почув цього тижня таку дуже цікаву заяву про те, що сторінки в українському паспорті, які написані, друга сторінка, да, це так, відкриваєш паспорт, там фотографія, да, світлинка така, і там підпис далі йде українською, перегортаєш, і там написано російською мовою. Нам сказали, що це всім громадянам України сказали, що відтепер там буде написано англійською мовою. І в мене до нас телефонують, знаєте, люди або пишуть і питають, а як це, знаєте, як нам бути з Кримом, що це нам тепер треба буде приїздити і міняти свої паспорти українські. А деякі люди питають, а нащо взагалі ці паспорти внутрішні? А ми спробували, наші кореспонденти спробували з'ясувати ставлення людей тут, в Києві, до цієї проблеми. Докладніше в сюжеті. Можливо, зовсім скоро наш звичний паспорт буде виглядати інакше. Друга сторінка, яка зараз дублює інформацію про громадянина російською мовою, може стати англомовною. Що тоді буде з російською мовою? Ми вирішили дізнатися, що думають про таку перспективу кияни і фахівці. Якщо брати з точки зору економіки, то дуже багато грошей потрібно, щоб все оформити. Це плюс час, який люди на це потратять.
Если брать с точки зрения удобства, то я не считаю, что это столь важно. Там русский или английский слова. Но, в принципе, мы разговариваем на русском языке, то есть также на украинском. И поэтому пусть все будет как есть. Английская мова зараз международная мова. И в европейский статус підтримує. Думаю, що це нормально, що це є розвиток стосунків європейських і міжнародних. Переименуя вторую страничку паспорта з русского на англійський, ми відходимо від позиції СССР, ми відходимо від того, що Росія – це для нас второй брат, поскольку в последнее время это оказалось ложью. И таким образом мы на один такой очень уверенный шаг становимся ближе к Европе. На сайті глави держави розміщений коментар президента стосовно цього рішення. Враховуючи патріотичну позицію підписантів, а також прагнення українського суспільства до інтеграції в ЄС, вважаю за необхідне дублювання друкованої інформації в паспорті громадянина України російською мовою замінити на англійську мову як мову міжнародного спілкування. Викладач англійської мови і доцент позитивно ставиться до таких змін, але вважає, що це треба робити поступово. Економічно, звичайно, це не вигідно, але як доцент кафедри англійської філології, я за, звичайно. Думаю, що можна зробити не міняти всі, скажімо, зразу паспорти, а ті, що нові, видавати вже, скажімо, з англійським варіантом. А потім по мірі необхідності, тому що паспорти хтось втрачає, новий отримує, а потім знову видавати вже з англійським. Звичайно, я за англійський варіант, тому що я думаю, що може ми підемо коли-небудь в Європу, і тоді можна буде закордонні паспорти відмінити, в принципі. От, тому я за. Президент вже скерував звернення до Кабінету міністрів України з пропозицією забезпечити внесення законодавчих змін. Юлія Никодюк, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Ну, цікава пропозиція, власне, від наших громадян, на яку відгукнувся пан президент, так би він відгукувався б на інші би пропозиції. Але я хочу задати таке питання гостю нашої студії, значить, Вадим Трюхан, заступник голови політради, да? Скажіть, будь ласка, партії «Сила людей». Скажіть, будь ласка, от нащо це робити? Взагалі, нащо, якщо, то, знаєте, кажуть, якщо електроніфікувати хаос, то вийде тільки електроніфікований хаос, а не буде, знаєте, електронного самоврядування, наприклад. Тут так само, нащо ті взагалі внутрішні паспорти? Пане Олександр, дві тези. Перша – непрофесійна, друга – невчасна. Чому непрофесійна? В Україні зараз по законодавству два паспорти для виїзду за кордон і внутрішній. Угу. Внутрішній абсолютно ніде не може застосовуватися за кордоном. Тому навіщо там англійська мова, не зрозуміло. Більше того, вже прийнято ж рішення про те, що будемо поступово переходити на так звані картки ідентифікаційні. Як це в усьому світі. Угу. Не потрібний абсолютно другий паспорт громадянину України. Тому це непрофесійно. Друге, чому не вчасно? Давайте згадаємо, як одразу після втечі Віктора Януковича партія «Свобода» запропонувала і було проголосовано рішення про відмову чи про скасування закону про мови. Це була одна з причин. Не закону про мови, да? Ні, там... а тих... тих... Ні, секундочку. Там було конкретно про скасування того закону про мови. Потім це рішення було проголосовано у вигляді закону. Слава Богу, його не підписали, воно не набуло чинності. Але вистачило самої ініціативи, щоб в Криму почали циркулюватися всякі страшилки про те, що прийдуть бандерівці, там правий сектор і так далі. Тому от на даний момент, коли ще не наступила мир і злагода на всій території України, це рішення, навіть якби воно було професійним і обґрунтованим, абсолютно було б невчасним. Ви знаєте, треба робити степ-бай-степ. Так, але знаєте, тільки там є одна економічна теза така, да? Оскільки можна просто ж не заповнювати російською мовою цю сторінку, економити для держави, знаєте, чорнила. Да, будь ласка, будь ласка. Але, ну, тут, а скажіть, будь ласка, є такі країни в світі, де взагалі просто нема внутрішніх паспортів? От до чого ми йдемо? Ну, ви знаєте, я думаю, що можливо є, хоча вони мені невідомі, але я знаю одне, що є паспорти, вони і всередині країни використовуються, і за кордоном, як, наприклад, паспорти Сполучених Штатів Америки. Але паралельно в них є або водійські посвідчення, або identification card. От. Нам треба прийти до того, щоб наші identification card десь котувались, те, що називається, і прийти до того, щоб нарешті ми отримали максимально безвізовий режим з ЄС і працювали з іншими країнами, з Британією, з Ірландією, з тієї же Канади, з тими же Сполученими Штатами Америки, які мають безвізовий режим доволі з багатьма країнами, з тим, щоб наш паспорт для виїзду громадянина за кордон, так він правильно називається, да, мав підставу для громадянина України без стояння в чергах,
сісти на літак і полетіти в ту чи іншу країну там з метою там, відпочинку чи навчання. І бажано на власний літак. Дякую, Вадим. Ну, власний літак це вже занадто, але якщо будуть дешеві квитки, якщо у нас буде конкуренція між авіалініями, то все це реально. Дякую. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.